У ефірі новини ЮБР, в студії Людмила Добровольська. Вітаю вас. Бойовики й далі обстрілюють житлові квартали. У Донецьку влучили у автобусну зупинку. Одна людина убита і шестеро поранені. У Авдіївці від артобстрілу постраждала жінка, а у місті Щастя мінометами поцілили у житлову багатоповерхівку. Пошкоджено більше 30 квартир. Стріляли біля кварталу населеного пункту Весела Гора, де й близько немає позицій сил АТО. У Щасті пошкоджено центральний колектор. Місто повністю без центрального опалення і електрики. Серед українських військових протягом останньої доби втрат немає, поранені 19, повідомляє штаб АТО. І просить не панікувати жителів Маріуполя. Постріли і вибухи на західному напрямку – то навчання Нацгвардії на полігоні поблизу передмістя. Далі остання інформація із зони бойових дій. Київський проспект Донецьк – місце всього за кілька кілометрів від Литовища, де із вихідних поновилися найзапекліші бої. Це зранку були непошкоджені автобусна зупинка та магазин. Тепер вони розтрошені прямим влученням снаряда. Пряме попадання на остановки в магазин «Айс». Були ранені 6 чоловік і один, десь 200-й, пряме попадання осколком в висок, без шансів. Ситуація напружена у всьому Донецьку. Давай, давай, поїхали, поїхали. Без тепла, лікарні, дитсадки, школи та 200 будинків бойовики пострілами знеструмили 10 місцевих котелень. Звісно, відповідальність за це на себе не беруть. Кивають на українських військових. У штабі АТО ще раз наголошують, силовики у жодному разі не перетинали установлену мінськими угодами лінію розмежування. Основні їхні позиції все ще у Донецькому аеропорту, тож у місті їх і бути не може. Терористи намагаються розширити підконтрольну територію та скоригувати на свою користь лінію розмежування. Відбувається активне перегрупування і нарощення сил противника в районі аеропорту міста Донецьк та на території Луганської області. Бої на самому Литовищі та навколо нього не припиняються. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомляє радник президента та помічник міністра оборони Юрій Бірюков. У штабі АТО кажуть, попри вчорашній підрив другого поверху нового термінала, кіборги досі контролюють цей об'єкт. Зранку були дані про те, що в Донецькому аеропорту і на територіях, які його оточують, ведуться дуже жорсткі бої, артилерійські дуелі. Але аеропорт продовжує утримуватися українськими військовими, його ніхто не здає. Там важко. Вчора було часткове руйнування будівлі нового терміналу, є поранені кіборги. Але це не вплинуло на загальну ситуацію. Тільки за вчорашній день бойовики 35 разів атакували як позиції силовиків, так і населені пункти на Луганщині. У Щасті зруйнували центральний колектор. Через це місто залишилося без опалення та світла. Проте ремонтники вже почали відновлювати пошкоджений об'єкт. Також під прицілом бойовиків Кримські та Станиці Луганська. Про це повідомляє голова облдержадміністрації Геннадій Москаль. У Трохізбинці снаряди потрапили у школу та місцеву церкву. Я точно знаю, що кілька днів тому були такі приватні, негласні домовленості про припинення вогню з обох боків на час другого святого вечора і водохреща. От не далі, як кілька годин тому, в Трохізбинці ми потрапили під артилерійський і мінометний обстріл, працювали градами у Трохізбинці. Сьогодні зночі розбита школа на 1200 місць, великі ушкодження. Але найбільше мене шокувало те, що у ці дні стріляли по церкві. Відкривали вогонь і по селищу Сартана. На місці обстрілу працюють рятувальники, намагаються виявити снаряди, що не розірвалися. Стрілянину чути і навколо Маріуполя. Тут бойовики неодноразово атакували позиції силовиків, поранили 4 прикордонників. Утім, ситуація під контролем, загрози для міста немає. Вчора около 22 часу зі сторони населеного пункту Камінкерна бойовиками, так називаємо ДНР, нанесен артилерійський удар не тільки по позиціям АТО, але й по поселку Сартана. В результаті обстрілу постраждало 10 жилих домів. 5 з них – прямі попадання снарядів. Один дом згорів. Погибших і пострадавших немає. Зараз під щільним вогнем бойовиків перебуває вся так звана лінія розмежування. За добу було поранено 19 вояків, загиблих немає. При цьому українські військові щодня проводять ротацію на передовій, щоб дати змогу бійцям відпочити. Галина Курдюкова, новини ЮБР. Конфлікт на Донбасі знову обговорить Радбез ООН. Зберуться дипломати завтра. Відбувалося це вже десятки разів.
Але кінцеву резолюцію завжди блокує Росія. Тож нагальним питанням для організації, щоб вона була дієвою, є зміна механізму прийняття рішень. І вже завтра може відбутися зустріч глав МЗС у нормандському форматі. Україна наполягає на виконанні мінських домовленостей, каже міністр закордонних справ Павло Клімкін. Логіка мирного плану президента України і логіка мінських домовленостей – це, вибачте за порівняння, не мінімумові старання, з якого можна висмикувати один чи два пункти і потім навіть їх не виконувати. Ключовий, навіть критичний момент – це відновлення контролю над українсько-російським кордоном. І російська сторона минулого разу не була готова обговорювати цей пункт. Ну і, звичайно, подальша логіка врегулювання. Тільки на цих умовах ми можемо досягти результату. У Харкові оголосили спільну спецоперацію. СБУ та МВС шукають терористів, причетних до вибуху біля Московського райсуду, у результаті якого постраждали 14 людей. Вибух кваліфікували як теракт. У місті здійснюються екстрені антитерористичні заходи. Усіх харків'ян просять зберігати спокій. Тетяна Шумська про це. Миколі пощастило. Після закінчення справи в Московському райсуді він лише на хвильку затримався у приміщенні і почув вибух. Далі, каже чоловік, пам'ятає все як у тумані. Ми вибіжали з здання суду, бачили лежачих на землі людей. Я насчитав не менше 6 чоловік пострадавших. Скільки точно не можу сказати, тому що людей дуже багато було і вони знаходились в різних містах. Давид теж спочатку намагався допомогти іншим, але потім допомога знадобилася йому. Він один із двох поранених, які постраждали найбільше. Я спочатку ходив, не мог зрозуміти, що відбувалося. Кров відкуди-то тече, але відкуди – неізвісно. Оказалось, що у нас пасть ногу пробило і в спину попало. Кількагодинну операцію перенесла і Ганна. Дівчина розказує, коли почула вибух, думала, що це петарда, але потім відчула нестерпний біль. Коли я вже зрозуміла, що я не можу ходити, упала на землю, вже кричала, я побачила, що всі теж лежать. І теж вже зрозуміла, а ко мені підбіжали, жгут, залізали. Загалом внаслідок вибуху постраждали 14 людей. Восьмеро доставили в лікарню швидкої допомоги. Медики всю ніч не виходили з операційних. Нині життю постраждалих нічого не загрожує. Дві оцінюються як тяжкі, остальні – це, в принципі, травми, які не будуть мати тяжких наслідків. Ну, ми сподіваємося, що ці двоє теж справляться. Поражаючими елементами ми не взрива техніки, але те, що злікали з м'якої ткані, це в основному були металічні гайки. Гайки, їх часті. Про те, що вибухнула саморобна граната, розповідають і члени правого сектору. Саме представників цієї організації постраждало найбільше. Тож вони впевнені, замах готували саме на правий сектор. Готується виключно на правий сектор. Чому? Тому що перед цим пройшло кілька груп, взривне устройство не среагувало, воно було закопано зарані в землі, це вже вияснено. Взривне устройство було самодільне, начинка була брізки арматури, гайки. У місті вже добу триває спецоперація із розшуку та затримання винних у вибуху. Про її результати правоохоронці поки не повідомляють. Відомо, що у місті створили штаб, до якого увійшли представники СБУ, МВС та співробітники прокуратури. Досудовим органом буде воно кваліфіковано як терористичний акт за статтею 258 Кримінального кодексу України. Шукають правоохоронці і вбивцю адвоката. Відомого юриста, колишнього слідчого Олександра Грузкова застрелили вчора у центрі Харкова, біля його власного будинку. Невідомий кілька разів вистрелив у чоловіка і зник. Справу розпочали за фактом навмисного вбивства. Тетяна Шумська, новини ЮБІАР. Цієї ночі пролунав вибух у Запоріжжі. Гранату F1 невідомі кинули у вікно одного з банків. Постраждалих немає. Слідство ведуть за статтею «Хуліганство». Це до 7 років за ґратами. Часткова мобілізація в Україні стартувала. Пройде вона трьома хвилями протягом 210 діб на території усієї України за винятком тимчасово анексованого Криму. Мобілізують близько 104 тисяч осіб. Держава гарантує збереження за ними робочих місць протягом року. У першу чергу призовуть механіків, танкістів, водіїв, фахівців ПВО і зв'язківців. Ховатися від призову не радять. Це передбачає статтю до 5 років за ґратами. Деякі народні депутати наполягають на мобілізації парламентаріїв. Утім, і інші їхні колеги тут таки ж пропонують розробити механізм офіційно відкупатися від захисту батьківщини.
перші три черги мобілізації. У нас є аналіз за військові комісаріати України. Близько 2000 документів було відправлено по відказників, хто не хотів брати повістки. І по 1200 військовозобов'язаних було внесено кримінальні провадження, які проводили органи прокуратури. Ця цифра буде, наприклад, або річний, або п'ятирічний якийсь забезпечення, грошове забезпечення контрактника. Це повинна бути досить суттєва сума, яка дозволить людям, які дійсно заробляють кошти, відкупитися. Детальніше про цю мобілізацію о 20:30. Не прогавте. Росія увімкнула Україні лічильник. «Газпром» почав нарахування «Нафтогазу» пені, бо вважає, що Київ боргує йому ще майже 2,5 мільярди доларів. Україна наприкінці минулого року, нагадаю, перерахувала росіянам 3 мільярди 100 мільйонів за газ, отриманий у листопаді-грудні 2013-го і квітні-червні 2014-го. Зараз цю суперечку розглядає Стокгольмський арбітраж. Крим – це Україна, скандували під російським посольством у Києві вимушені переселенці із півострова, яких полишити свої домівки змусила російська окупація. Так, відзначили вони День Криму. Розгорнувши жовто-блакитні прапори, вимагали, щоб іноземні загарбники покинули територію їхньої батьківщини. Як повернути півострів Україні, розказували Денису Паладію. Національний гімн та жовто-блакитні прапори. Переселенці з Криму під стінами російського посольства сьогодні вимагали повернути півострів Україні. Завітала на акцію і колишня завідувачка однієї з бібліотек Сімферопольського району Клариса Артемівна. До Києва вона переїхала ще в березні. Каже, проросійська влада не давала працювати навіть бібліотекарям. В одній з бібліотек Криму в Керчі, коли побачили, що є така, є книги у нас, українські там стоять, а Голодоморі, так завідуючі бібліотеки просто штрафували. На окупованому півострові продовжують переслідувати і самих українців. Правозахисники щодня отримують по кілька десятків скарг. Людей примушують одержувати російське громадянство, а активістів неодноразово викрадали невідомі люди. Сьогодні в Криму знаходиться більше 2 мільйонів людей, які, по суті, є заложниками. Це люди, які живуть при окупаційному режимі. І те, що ми бачимо на прикладі Кольченка, на прикладі наших громадян Сенцова, які знаходяться в Москві абсолютно незаконно і автоматично названі громадянами Російської Федерації, це також нарушує всі мислимі і немислимі міжнародні норми. Українська ж влада, за словами мітингувальників, поступово забуває про окупацію півострова. Навіть сьогодні, в День Криму, не провели жодної акції на державному рівні. Переселенці закликають переходити до активних дій, готові допомагати владі повернути автономну республіку. Наша громадська спільнота доб'ється, щоб сьогодні і президент, і прем'єр-міністр, і Верховна Рада України виконували свої державні зобов'язання. Вони повинні почути громадськість і сісти разом за стіл переговорів і фактично випрацьовувати стратегію повернення Криму. Починати боротися за півострів необхідно було ще 10 років тому, переконують активісти. Коли деякі ЗМІ Автономної Республіки почали публічно розпалювати ворожнечу із кримськими татарами та звеличувати російський флот. Проте місцева влада закривала на це очі. Мітингувальники радять хоча б зараз почати потужну інформаційну кампанію. Треба, я думаю, що ближчим часом явно демонструвати тим кримчанам, які проросійські налаштовані, які переваги в лапках вони здобули, ставши частиною, незаконною частиною Росії. На аудієнцію в посольстві активісти сьогодні навіть не сподівалися, тому свої вимоги доставили паперовими літачками. Ми зі студентами зробили вночі отакі послання російському народу і кримчанам, і хочемо запустити за паркан цієї будівлі. Я впевнений, що його не прочитають, але це такий крик душі. На послання активістів у російському посольстві вже традиційно відповіли кордоном охорони, високим парканом та щільно зачиненими вікнами. Денис Паладій, Олександр Бугай, новини ЮБІАР.
Рішення про заочний арешт екс-президента Віктора Януковича ухвалив Печерський райсуд Києва. Тепер можна наполягати на його екстрадиції з Росії, повідомляє Генпрокуратура. Та ж доля спіткала і колишнього прем'єра Миколу Азарова. Той таки Печерський райсуд ухвалив взяти під варту і його. Затримали у Франції і звинувачують у організації теракту 5 громадян Росії, ймовірно, вихідців із Чечні, повідомляє агенція AFP. Вони під вартою у російському посольстві в Парижі запевняють, нічого про це не чули. Суд над російським солдатом Валерієм Пермяковим відбудеться у Вірменії, у місті Гюмрі, де він убив місцеву родину. Екстремісти ІДИЛ вимагають 200 мільйонів за двох заручників у Японії. І чому вийшли на вулиці аргентинці? Дивіться далі. Суд над російським військовим Валерієм Пермяковим, який розстріляв вірменську родину, відбудеться у Гюмрі. Про це повідомив голова слідчого комітету Росії Олександр Бастрикін під час зустрічі з президентом Вірменії Сержем Сарксяном. Російська сторона твердить, проведення такого процесу стане свідченням відкритості правосуддя та справедливості. Тим часом у Гюмрі завтра поховають 6-місячного хлопчика, останню жертву родини аветисянів. Пермяков самовільно залишив російську військову базу в цьому місті, після чого застрелив 6 членів родини. Дитині завдав ударів багнетом. За її життя боролися лікарі з минулого тижня. Сам Пермяков заявив, що випадково потрапив до будинку родини. Після трагедії Росія заявила, що планує забрати обвинуваченого і судити на території Федерації. Після таких заяв сотні людей вийшли на протести в Гюмрі та Єревані. Бойовики угруповання «Ісламська держава» вимагають від японського уряду за двох японських заручників 200 мільйонів доларів. Бойовики опублікували відео, на якому озброєні чоловіки погрожують убити двох людей, якщо їм не заплатять. А ще звинувачують Токіо, що воно пообіцяло допомогу країнам, які воюють із бойовиками. Раніше Японія заявляла, що виділить державам, які ведуть боротьбу з ІДІЛ, допомогу саме у 200 мільйонів доларів. Бойовики відвели на роздуми 72 години. За даними ЗМІ, до рук ісламістів потрапили керівник приватної військової фірми та журналіст-фрілансер. Влада країни вже заявила, зробить усе можливе, аби врятувати своїх людей. Нагадаємо, учасники угруповання, які називають себе «Ісламська держава» та контролюють значні території на сході Сирії, а також на півночі та заході Іраку, вже стратили щонайменше 5 заручників, серед них і 2 американських журналістів. Тисячі аргентинців вийшли на вулиці з вимогою ретельно розслідувати смерть прокурора Альберто Нісмана. За попередньою версією, він учинив самогубство. Мовляв, нема доказів причетності ще когось до цієї справи. Та аргентинці у це не вірять. Нісмано займався розслідуванням найбільшого теракту в історії країни. У 94-му в Буенос-Айресі підірвали єврейський культурний центр. Тоді загинуло 85 людей. Слідчі вважали організатором теракту Іран, а виконавцем – ліванську Хезболу. У неділю прокурора знайшли мертвим, поруч лежала зброя. У понеділок на закритому засіданні парламенту він мав надати докази причетності президента Крістіни Кіршнер до виправдання виконавців теракту. За його даними, підозрюваних виправдали за вказівкою родини Кіршнер. Натомість Аргентина отримала вигідні нафтові контракти. Дехто з депутатів каже, що прокурор зізнавався, що боїться розправи. У царстві Морфея селище Калачі у Казахстані атакує невідома хвороба. Люди там або ходять сонні, або засинають і сплять по кілька діб, а дехто ще й бачить галюцинації. Хтось каже про масовий психоз, хтось киває на екологію. Ярослава Марущенко теж намагалася зрозуміти, що присипляє селян. Я підійшла до стола, пиріжков будемо пікати. И больше ничего не помню. И больше ничего не помню, да? И не помните, как сюда в больницу поступили? Нет. 600 мешканців казахського села Калачі стали заручниками сну. Невідома хвороба буквально атакує людей. Тут засинають і кілька днів можуть не приходити до тями. А ще постійно відчувають сонливість, погано себе почувають, навіть страждають на галюцинації. У цьому селі навіть заснув хатній улюбленець кіт. Влада Казахстану, бодай, якось змінити ситуацію не змогла. Тож заявила, розпочато програму переселення жителів із села в інші райони. Люди проти. Это все мое родное. И хрюшки, и коровы, и сама земля, и речка. І поселок теж. Містична хвороба косить селян уже кілька років. Справа набула нового розголосу, коли у січні мешканка Новосибірська приїхала до родичів і на добу заснула. Досі ніхто не може знайти відповіді, що ж тут відбувається. Лікарі розводять руками.
Даже практики, на больнице, сколько я работаю, после окончания института, никогда не приходилось с таким встречаться с этим заболеванием. И даже по интернету, и даже, можно сказать, в Казахстане никогда не регистрировалось это заболевание. И мне кажется, даже по всему миру не регистрируется такое заболевание. Именно с такой клинической симптоматикой. Загалом версій кілька. Так, учені Інституту радіаційної безпеки та екології Казахстану вважають, що селяни засинають від великої концентрації чадного газу в повітрі. Мовляв, у будинках його більше в рази. Але чому чадний газ тут зосереджується і не вивітрюється – загадка. Науковці кажуть, можливо, тому, що село в низині. Серед інших версій розглядають накопичення небезпечних газів, адже поблизу селища є покинуті уранові копальні. Але радіаційний фон у нормі. І поки вчені та медики шукають відповідей, у селі щотижня засинає по троє людей. І усім їм ставлять поки що один діагноз – енцефалопатія невідомого походження. Така собі загальна назва для захворювань головного мозку. Ярослава Марущенко, новини ЮБР. Нацбанк хоче закрити пункти обміну валют. Тепер валюту можна буде обміняти тільки, власне, у банках. І не у всіх, а у тих, що дозволять посилити контроль НБУ за валютно-обмінними операціями. Бо досі інспектори фіксували численні порушення, а відтак велику кількість спекуляцій. Небанківські установи, їх мало, їх близько тисячі, порівняння з 15,5 тисяч банківських установ. На банківські установи приходиться 99% оборотів по торговлі валютою. І наші перевірки банківських та небанківських обмінних пунктів свідчать про те, що небанківські обмінні пункти значно частіше порушують вимоги, які висуваються в відповідних інструкціях Національного банку щодо цих операцій. Головна ялинка країни принесла не тільки багато радості дітям, поки прикрашала Софійську площу. Багато користі принесе вона і після того, як її демонтують. Зазвичай після свят залишки новорічного дерева утилізували. Цього року стовбур розпиляють на близько 500 полінець і продадуть за аукціона. Гроші підуть у АТО і дитячі будинки, дізналася Ірина Коваленко. На Софійській площі не святкування, велике прибирання. Демонтують сцену, розбирають ярмаркові будиночки, знімають гірлянди та хвою. Убираємо всі украшення, всі гірлянди, те, що було навішано. Праздники закінчились, треба все зібрати. Зібрати всі прикраси треба із франківської красуні. 24-метрова ялинка вбрана майже 3000 іграшок ручної роботи. Тож знімати усе слід дуже обережно. Усю філігранну роботу будуть виконувати 4 працівники на спеціальному крані. Саме вверху зірку будемо знімати, потім іграшки, а потім гірлянди. Буде чуть-чуть заважати, але не особо. Після демонтажу ялинку розпиляють і продадуть на аукціоні. Попередньо з деревиною попрацюють художники, і вже у березні їхні витвори мистецтва можна буде придбати з молотка. Усі гроші спрямують на допомогу бійцям в АТО. Крім цього, будуть іще й окремі меценатські лоти. Кружила, їх буде майже 400. І саме отаких 20 підуть меценатських. Ми запропонували вже через соціальну мережу за кожен такий кружала 5 тисяч гривень. Хто перерахує в дитячий будинок і покаже нам квитанцію, він отримає такий іменний. А ось, власне, цінність цьогорічної ялинки у її символізмі, кажуть організатори. Окрім того, що за тривалий час це перша справжня, вона ще й локацію змінила. Відзначати свята на Софійській площі киянам сподобалося, але найбільше до душі вона припала дітям. Вона була природня, вона дуже гарно вписується в пейзаж, саме в таку архітектуру площі. Вона така вийшла європейська та, мабуть, щира. А тобі сподобалось? Так, що вона була прикрашена такими іграшками, як будиночки. За весь час тут побувало понад мільйон людей. Аби зняти із зеленої красуні 1500 голубів, понад 300 будиночків та більше ніж 100 метрів гірлянд, у працівників піде кілька днів. Загалом демонтувати святкове містечко із Софіївської площі мають до 1 лютого. Ірина Коваленко, Іван Нечупорук, новини ЮБР. Що саме мав на увазі Папа Римський, коли казав про багато дозволених церквою способів обмежувати народжуваність, ламає голови чи не півсвіту? Саме так дослівно відповів Франциск на питання, що робити людям, які мають більше дітей, ніж можуть прогодувати. Католицька церква забороняє і контрацептиви, і аборти. Тож, слова понтифіка, що ніхто не має нав'язувати людині свої погляди на регулювання сім'ї, дали католикам надію, але жодної конкретики.
Дехто думає, що, перепрошую за цей вислів, аби бути гарним католиком, треба поводити себе як кролики. Ні. Відповідальне батьківство – ось що правильно. Кохання вам! І хай все в нас буде добре. І не перемикайте. Незабаром черговий випуск. Ви маєте знати більше.